своїх очах вона несе кохання, на кого гляне, ощасливить вмить. Як десь іде, за неї всяк спішить, тріпоче серце від її вітання. Він блідне, никне, множачи зітхання, спокутуючи гріх свій самохіть. Гординя й гнів однеї геть біжить. О, Донни, як їй скласти прославляння? Хто чув її, смиренність дум свята проймає в того серце добротливо. Хто стрів її, той втішений сповна. Коли ж ще й всміхається вона, марніє розум і мовчать уста. Таке бо це нове й прекрасне диво.